Лише один безпілотник може вирішити результат цілої операції. Лише один супротивника, який переміщувався в місце розміщення свого спостережного пункту. Завдяки дрону вдалося побачити навіть, що вони переносили якийсь предмет. Ймовірно, це був окопний реп або антидрон. Наступний етап визвольної операції. Тож один із підрозділів 73-го морського центру спеціального призначення отримав завдання здійснити висування в район острову та провести спеціальні дії з метою знищення особового складу супротивника та подальшого взяття під контроль визначеної території. Операцію спланували в кілька етапів. Висування в район виконання завдання на острів постійно, а чекати ініціації роботи та тактики супротивника, щоб візуально визначити місця розташування живої сили та спостереження. Ліквідувати двох російських військовослужбовців та одного поранити. Щоб не ризикувати далі власним життям, група здійснила маневр на відхід і вступила в фазу очікування. Екіпаж БПЛК починає свою частину операції. За допомогою безпілотника вони виявили,